Україні! Одесу! П'єца Сімпіоне, Мілан. Сьогодні тут багато жовто-блакитних кольорів. Демократичні сили Італії ініціювали мітинг, щоб підтримати Україну. Зі сцени парламентарі закликали уряд не уповільнювати військову допомогу Києву. З молодим політиком Марко Капато активно фотографуються італійці. Докладач Європарламенту з питань свободи має активні проукраїнські погляди. Sostenere il popolo ucraino. Підтримувати український народ – це означає підтримувати права всіх європейських країн, які зазнали нападу російської держави. Ще це означає, що треба прагнути миру, але мир має базуватися на міжнародному праві. Треба починати з суду над Путіним в Міжнародному кримінальному суді. Україна має підтримати міжнародний статут і увійти в Європейський Союз, бо це європейська країна. Європа має зробити реформи, має створити єдину армію та єдину енергетичну спілку, щоб бути незалежною від Росії і щоб Росія не могла нас шантажувати. 5 листопада Італію роз'єднали дві маніфестації. Римська, проросійська, ініційована рухом «П'ять зірок», що вимагають початку переговорів на умовах Росії, що означало капітуляцію України. Римська маніфестація – це така, знаєте, суміш популістів, екстремістів правих, лівих, які говорять банальні речі про мир. Серед них є багато тих людей, які виступають проти того, щоб надавати Україні зброю. І просто за мир, на яких умовах? Зупинити війну і сісти за стіл переговорів. З ким сісти за стіл переговорів? Про що ми можемо говорити з агресором? Тому очевидно, що ці фальшиві пацифісти, які себе позиціонують як пацифісти в Римі, вони не хто інший, як путіністи. А люди, які дійсно справді хочуть миру, вони роблять все для того, щоб зупинити агресора, а не вимагати від країни, на яку напали, здатися. Міланська маніфестація визнає неможливість переговорів з Путіним, розуміючи, що мир з терористами може бути тільки тимчасовим. Це дасть їм час на підготовку до нової масштабної війни. Я теж хочу справедливості. Перше, що ми всі, українці, хочемо – це справедливість. А справедливість – це суд. Тобто це суд і всі ті, хто, всі росіяни, які причетні до військових злочинів в Україні, вони всі повинні сидіти на лаві підсудних. І включно із президентом Росії, звичайно. Я навіть не називаю його ім'я, бо це забагато честі для нього, якщо чесно. Усі італійські демократичні сили підтримали супротив України, що 8 місяців стійко відвоює свою незалежність.